Сьогодні ви дізнаєтесь, як безкоштовно отримати земельну ділянку та її приватизувати. Хто має право та який пакет документів необхідний. Кожна особа в нашій державі має право на отримання у власність земельної ділянки. І для того, щоб це отримати, необхідно звернутися до органу організації державної влади, якому підпорядковуються ті чи інші землі. Є землі державної власності, є землі комунальної власності, тобто територіальної громади. І особа, яка зацікавлена в отриманні земельної ділянки, повинна з такою заявою під додаткової організації звернутися. Законом передбачено норми безоплатної. Отримання земельної ділянки в безоплатних нормах. Це і кожна особа в державі має право на таких 5 видів земельних ділянок. Це по-перше. Для будівництва обслуговування житлового будинку, якщо це є в місті, кожна особа має право на 10 сотин. Якщо це є в селі або селищах, це є 15 сотин. І якщо це є в селах, то це є не більше, як 25 сотин. Це норма безоплатної приватизації. Також, крім цього, кожна особа має право на будівництво гаражу, що складає одну сотину, на будівництво індивідуального, на дачне будівництво, що 10 сотин, для садівництва 12 сотин земельної ділянки і для ведення особистого селянського господарства не більше як 2 гектари. Це норма безоплатної приватизації, і кожна особа звертається з заявою до сільської міської ради. В такій заяві бажано потрібно вказати місце розташування земельної ділянки, її площу, цільове призначення, яке буде використовуватися, а також надати графічні матеріали. От це питання щодо графічних матеріалів досить складне, оскільки люди не знають, яким способом це підтвердити, надавати це місце. Навіть можна фото надавати, або часто використовують скріни з карт офіційних, які є в мережі інтернет. Тут будь-який документ, який дасть чітко визначити органу місцевого самоврядування, де ця земельна ділянка розташована. Після такого звернення, протягом одного місяця, тобто 30 днів, орган місцевого самоврядування, якщо ця земельна ділянка підпорядкована йому, приймає рішення про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою або про відмову надання такого дозволу. Відмова може бути оскаржена до суду. Наданий дозвіл є підставою для розроблення проєкту землеустрою і подальшому таки затверджується цією ж радою і продається власність особи ця земельна ділянка. Рекомендовано, звичайно, себе ідентифікувати, надати, можливо, копію свого паспорту, коду, для того, щоб можна було з'ясувати, що ця людина раніше не одержувала таку землю, оскільки норма безоплатної приватизації передбачає тільки один раз по кожному з видів, які ми перераховували, на отримання землі. Якщо це було більше, як один раз, тоді це буде вже платний викуп земельної ділянки. Відмова органу, наприклад, місцевого самоврядування, якщо це підпорядковане земельною ділянкою, йому можливе тільки шляхом рішення такого органу. Це не може бути жодний лист або жодна відповідь, яка не приймалася на сесії. Тобто тільки сесія може надати відмову в переданні такої земельної ділянки. В разі, якщо це було не сесія, приймала рішення про відмову, це є однозначна підстава для оскарження і скасування такої відмови в судовому порядку. Право власності є невід'ємним, тому якщо рішення про передання у власність приймалося і є виданий або державний акт старого зразка, або це є державна реєстрація права власності, то без причини її не можуть дати. Право користування не є підставою, або не користування такої зміни не є підставою для відібрання земельної ділянки. Тільки в разі, якщо це є суспільно необхідним, наприклад, потрібно прокласти дорогу якогось значення, то таку земельну ділянку рішенням органу місцевого самоврядування можуть відібрати з компенсацією такої вартості або з наданням такої самої земельної ділянки в іншій місцевості. Якщо ви вважаєте себе правим, відстоюйте свої інтереси і будьте наполегливими. Вже наступною нашою темою стане процедура написання заповіту.